Громадська організація «Стоп корупції» навідалась до забруднювачів навколишнього середовища та екофашистів комплексу агромар з торгової марки «Гаврилівські курчата». Общественна організація «Стоп корупції» приїхала сюди знову по трагічним новостям. Опять поступила інформація, що та бандитська групировка «Агромарс», торгова марка «Гаврилівські курчата», вибрасывает в поля отходы производства, тем самым загрязняя плодородную почву земли и совершая геноцид людей. Активісти «Стопкору» провели акцію під будівлею. Головною причиною було те, що наші журналісти 2 місяці тому надсилали запит, на який відповіді досі не отримали. Ми подавали запрос по 3 місяці назад, так ніхто не прийшов відповідь. Ми хотіли б знати, на якому етапі зараз цей запрос. Можливо, ви вже на нього не маєте відповідь. Можливо, ще зараз нам винесете письменний відповідь. Я на таке питання вам відповісти не можу. Як ми бачимо, ніхто й не поворухнувся. Охорона не пропустила наших журналістів до приміщення, аргументуючи тим, що нікого з начальства на місці не було. Всі зайняті своїми питаннями, я не можу вас пропустити без дозволу свого начальства. Я, кстати, також не просила пройти, я просила, щоб хтось спустився к нам пообщатися. На даний момент нету нікого, хто може вас прийняти. Замість того, щоб розібратись, вони викликали поліцію. Це доводить, що їм є що приховувати. Місцеві мешканці страждають через трупний сморід, який надходить від куб з відходами. Влітку, якщо під мене нас вітер із-під цього підприємства, це жахливе явище. Дихати, сморід нема чим. Дома я вже не споживаю воду, і у нас вода приточна йде по трубах, усе подається. Але десь вже більше 8 років ми не можемо варити страву з цієї води. Жахлива історія тягнеться роками, як нам пояснює голова селищної ради Олег Григорович Покрасьон. Ситуація, скажімо так, набула резонансу, да? І даний факт люди підтверджують, що це все вивозиться на протязі 18 років. Власники гаврилівських курчат систематично вивозять тонни відходів у межі села. Хто з уповноважених органів закриває на це очі і чому? Відповідь лежить на поверхні. Їм за це платять. «Стопкор» і надалі слідкуватиме за цією справою.